цей такий сумний час, коли ти не знаєш взагалі, для чого ти живеш. Немає ніякої правди, немає якоїсь справедливості. Я завжди намагаюся мотивувати людей радуватися самим елементарним віщам. Я дуже багато знімав передач «Бути татом» з Олексієм, як ми з ним і подорожували, і в палатках спали, і рибачили, і з Лукою було багато передач, і з лікарні. Але дуже сподобалося дуже багатьом нашим глядачам життєрадісного дяка наша поїздка на велосипеді з Лукою в село Новоселівка на Батьківщині. І сьогодні цей марш-бросок, третій сезон передачі «Бути татом» на лісопеті ми будемо здійснювати з Платоном Андрійовичем, з його крутої бандани і на нашому сімейному лісопеті. Отож, не переключайтесь, я думаю, буде весело. Я не приїхав, вже починаю плакати, тому що це якась фантастика. І не віриться, це дубль 3. Як це круто, ребята. Наше життя з тобою, Людмила, наповнене радості і боротьби. Я був щасливий, коли народила мені Олексія, тоді в 23. Ріс наша Льоша і не вистачало співучого. Потім розказуй, куди ми їдемо. Що ти хочеш увидіти сьогодні? А до тієї поїздки, що ожидаєш? І скільки вже комарів з'їв по дорозі, а? Мила Людмила мені народила Альошу, Лукасю і Платончика. Людмила, Людмила, ти свято створила. Страшенна зневіра, але Господь показав чудеса. Для Божої Мати подарували церковні дзвони, явились зива. У лаврі святій дуже просив я, матінко Божа, ще одне дитя. І ось народила моя Людмила маленького Платончика. Людмила мені народила Альошу, Лукасю і Платончика. Людмила, Людмила, ти свято створила, радіють всі люди, звісно ж я. Людмила... Якщо чесно, я сьогодні подумав о том, що в цьому году навіть ні одної фотографії з посолнышком не було. Но у меня ни с детьми, ни с семейством, потому что как-то все не было времени. Но мы нашли этого друга. И теперь у нас есть возможность ознакомиться, что здесь происходит, кто тут живет. Людмила, Людмила, мені народила Альошу, Лукасю и Платончика. Великий ставок, і я на ньому ловив рибу, а тепер тут нічого нема. Людмила, Людмила, і свято створила радію. В серпні місяці завжди, коли вже була майже готова молода кукуруза, я її зривав і їздив продавати на Любашовський базар, на ДРП, на автостанції. І заробляв там, до речі, свої перші гроші, на що втратились. На що хочеш? На школьну програму, як то кажуть, де ж долівці і все остальне, і на домашній бит. Зараз приїжджаю, дивлюсь на ту красоту і згадую, в цій посадці ми хотіли забити нашого бика. Ну він був такий великий, що була ціла історія. Хотіли навіть в нього стріляти, щоб його замочити, як то кажуть, тому що такий здоровий був.
А зараз от, ой, тут теж кукурудзка. А пам'ятаю, в дитинстві тут ріс горох. І ми забігали в горох, і коли починало тут-ту-ту стріляти, ага, значить, вже спіли. Там падали і тихенько набирали собі в пазуху. Там приходили зустрічати корову з, як то кажуть, неспустими карманами. Було чим зайнятися, похрумати. Вкусніший. Хто це все діяв, напишіть обов'язково коментарі. Ось і заїхали ми в наше рідне село зі сторони свинарника та коровників. І що мене дивує, що на деревах в багатьох місцях ростуть вишні. Рідне село. Тут мої прабабушки, дідусі, мама і я виросли в своє время. Наш магазин. Я тут раз купив 12 щоденників. Тому що прийшов за чимось, мене в магазин послала. А в магазині тітя Світа сказала, що того, що мені треба, немає. Яка і так якось стало невдобно, що це я такий фраєр, пойду з пустими руками і нічого не куплю. Говорю, дайте мені 12 щоденників. Вона каже, синок, ти ж в 5 класі, які 12 щоденників? А це моя рідна вулиця. На асфальті вже вон проростають ліса просто, трави. Раніше цього всього не було. Сусід, дід Вася, хазяїн, завжди сушив. О, Боже, ялича. Ялича жива. Зараз я пару штучок кусану, якщо мені барбос дасть. Так, ми на заднім буті, значить, її покушаємо. Так, ну, от здесь раніше жили ми. От, в этих. Зараз ще криша від сарая, хата, хатинка. І що я бачу? О, небо, вишні, які зараз я буду пробувати платан. Знайомся. Це моя вишня. Я її кожен рік обривав мамі на булочки, які продавались в Любашовському базарі. І тут, кстати, слухав постійно кучу всяких пісень різних. Тому що було в юності грустно. Серпень місяць, а ну попробуй, вже як засохли почти. Ребята, повністю созрівший платон, повністю, зараз дам тобі попробувати. Що, не пішла? Мені кажется, вкусно, ні? Я не знаю, як ви, але в цьому році. Ни клубники, ни каких-то ягод, ни каких-то сезонных я ничего не попробовал. Потому что я не знаю, куда эта жизнь спешит. Все давит, как всех. Да все переживаешь. Смотришь за этими мостами в глобальном смысле. Видишь на эти все олимпиады. Вспоминаешь слова апокалипсиса. Вспоминаешь слова старцев, людей, которым открывалось многое. И, естественно, ты за все переживаешь. Переживаешь за малюков, которые бы не попали в руки Антихриста. Которые бы не попали в лапы войны, смерти преждевременной. Все это очень давит. И когда я приезжаю в свое родное село, яке я помню, я просто поражаюсь, насколько естество, организм, насколько он шарахается от запахов старой травы, вот этой сухой, да? И ты вспоминаешь детство. Ты вспоминаешь то беззаботное детство, которое ты пережил. Вот это жужжание мух. Везде шелестит ветер, деревья. И такая спокойная жара. И тебе становится легче. Как-то вот оно уходит, вот этот весь взрослая ответственность. И такие паломские поездки на родную землю, они определенно делают чудеса. Иногда, мне кажется, надо как-то приехать и просто пожить тут. Просто ни о чем не думать. Потому что реально, как все, можно сойти с ума. Но благодаря вот таким вот бутитатам три, в этой жизни переживается все намного лучше. Да? Еще вишню будешь? А второй съел, третий уже не хочет. Пошли тогда, алычи бахнем там. Палычи, все как всегда. Вся, что на земле. Супер вкусная, мякая, немножко гнилая. А то, что на дереве кислая, но вкусная. А лыча у нас не сильно зашла луки этот раз. Он уже знает, что батя может дать сейчас здесь кисленькие. И поэтому мы отправляемся дальше.
Тут ми проважали корову і зустрічали кінці села. І не одне покоління, Платон, таких людей було, щоб ти знав. Ми 30 років дружимо. А там жив я. Ця вулиця нас якась соєдняла. Ну, ходили ми, звісно, через огород, кукурудзою, через баштанчик якийсь. І все це моя рідна земля. Боже мой. Як одно мгновення вся ця життя. Рідна школа. Тут колись росли тополі, коли було обледенення. Я йшов полей та полей, які падали рядом біля мене. Але я все одно йшов на школу, тому що школа і знання – то святе. А тут наш майданчик, ми тут проводили всі мероприятия наші, і перший дзвоник, і все. Халло, діти, що відбувається, що ви тут робите? А, ви на Wi-Fi тут? Я пам'ятаю, як ви наспівали. Да? Ви вже якусь пісню вивчили нову, ні? Ні. Ні? А це мій самий младший син Платон. У нас прогулка. Той був з Лукою, тепер з Платоном. Спасен. Що ви думали? У баті ще нормальна реакція, не як у забора. Ой, Боже, 100 років я тут не був на школі. Ви проти? Пойдемте. Запах школи родної. Тут ми в теніс, кстати, грали. О, ніхто не забуто, нічого не забуто, так? Так. Пойдем, погуляємо по школі. Так, ну а у нас, кстати, тут була бібліотека раніше, зараз тут клас. Ми тут приходили, брали книжки, які ніколи не читали толком. Самий останній там, да? Так, ну і, звісно, йдемо в легенду. Тут у нас був Володимир Олексійович, наш фізрук. Ну і легенда нашого, просто, нашого села, де чемпіонати міра по УЄФА були просто. А там була дирка, кстати. Інвентарь був, замурували, так? Да? Слушайте, тут ми грали в волейбол. Мені казався цей спортзал яким-то безконечним. Я ніколи не думав, що він таким буде мені казатися маленьким, але тут проходили футболи, волейболи, баскетболи. І, кстати, коли ми їздили на турнір, потім я зробив ворота, але ні. І ми грали в міні-футбол, і це було дуже круто. І замітьте, пол, якому вже скільки років стоїть, слава Богу, і все нормально. І канат, ребята. Хто у школі піднімався на канат? Будь ласка, отчитаться, скільки раз. Тому що Андрюха був чемпіон міра по цим всім вещам і вилазив, як молнія Маквін. Так, ребята, знайомтесь, це козел, на ньому пригала моя мама. Я пригав, і ось ці діти пригають. Це безконечний, вічний інвентар. Єй! Общая фотография детская, если найду, вставлю ее. Да, здесь мы выступали, это был такой коридорчик маленький у нас был. Садик. То есть школа, первый класс, маленькая сцена была. Теперь у нас тут садик. Табличка, кстати, осталась. Открывается, да? О, ребят, это мой первый класс, пожалуйста. Welcome, только у нас было тут все забыто. У нас был великий класс. Это была наша красота. Да. Вот тут у нас, оказывается, вот такий детский сад зробили. Видите, какая гарнота. Ты посмотри. Какие такие
Класи. А тут дітки віддихають. Супер. А здесь була у нас майстерня колись. Благослови Господь. Так, всім до свидання, кажи. Пока. Ми відправляємося в путь небольшой новій одежді, тому що на вулиці чуть-чуть капає. Абсолютно невеличкий дощик нас не пугає. Ви навіть не уявляєте, який запах. Вот это чуть-чуть буквально упало, как сразу концентрат разных. Зараз от я приїхав в нашу круподерку. Тут ферма, де ми у лошадей ворували силос одно время. Потом там корвали, копали черваки на рибалку. Тут у нас була гаражі, пацани ночью прийшли набрати бензин, а спалили все случайно. Я помню, як всегда літом, техніка роботи, сіло складуть, сіно возять, корови, бички. Українське село, найкраще село. З найкращими спогадами, нещодавно з Дмитром, моїм кумом і другом згадували наше життя, дитинство. Зараз діти там якісь лагеря їздять, все. Я говорю, які лагеря, у нас лучша життя була. І це правда. Покидаємо, залишаємо наше рідне село, яке змочене літнім теплим дощем, яке дало нам просто якісь невероятні чувства радості життя. Благослови наш український народ, Господь, миром, достатком, любов'ю і здоров'ям. Богородице, Дєво, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословена ты в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наши. Вот это, ребята, дорога от села до Любашовки. Всегда сопровождалась на службу в Любашовский храм не разными молитвами. И один из напевов вы услышали. Хорошо, хоть наша мама не узнает, что мы попали трошки в дождь.